Вітаю, друзі, як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Радий знову з вами зустрітися в ефірі. Мене звати, повторюсь, Богдан Буткевич. І сьогодні у нас дуже крутий, теж, як завжди, цікавий гість, яким точно варто поговорити і спробувати оцінити ту ситуацію, яка складається зараз і в внутрішній політиці, і в зовнішній. Ми про все це спробуємо сьогодні встигнути поговорити з дуже досвідченою людиною, відомим українським аналітиком, депутатом Верховної Ради. Ну, попереднього скликання, але нагадаю, що це, в принципі, статус пожиттєвий, тому він, наш сьогоднішній гість, народним депутатом буде завжди. От, ну, і там дуже багато в нього регалій, і Комітет виборців України, багато чого про нього можна сказати, але я скажу просто Олександр Черненко. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час і можливість поспілкуватися. От, і я от пропоную розпочати з внутрішньої ситуації, тим більше, знову ж таки, я недаремно згадав про вашу дуже, ну, колишню організацію КВУ, в якій ви брали участь, тому що це, напевно, одна з найдавніших і таких найбільш чутливих барометрів нашої суспільної ситуації. І думаю, що ви руку на пульсі досі тримаєте, тому дуже цікава ваша точка зору. Спитаю так, скажіть, будь ласка, от з вашої точки зору, от якийсь загальний стан зараз українського суспільства, тому що от уже скільки, ну, трошки більше тижня діє нове законодавство по мобілізації, багато повісток, хоча, до речі, слава Богу, мені здається, якихось конфліктних ситуацій зовсім не так багато, як того хотілося б російській пропаганді і корисним ідіотам. Тим не менше. От в якому зараз стані знаходиться українське суспільство, наскільки воно досі здатне протистояти, мобілізуватися, чого воно хоче, чи воно вже починає думати, може, коли ми це закінчимо. Коротше, прошу, цікаві ваші всі рефлексії на цю тему. Українське суспільство, ну, перше, воно дуже неоднорідне, так? І чим більше ми віддаляємося від там весни 22-го року, так, тим більше ми, коли, ну, була певна єдність і політична, так, і суспільна, і був певний такий порив єдиний, так, нації, то, безперечно, чим довше йде війна, чим довше відбуваються різні речі, воно, ну, не сприяє не те, що консолідація, воно дійсно розшаровує суспільство по своїм інтересам, і це нормально, люди не можуть жити постійно в стані такої напруги, так, в стані стресу, хоча фактично в ньому вони живуть. Тому те, що сьогодні характеризує українське суспільство, це якраз ця емоційна розхитаність, так, ці емоційні качелі. Тому що дуже часто і під впливом і медіа, і під впливом там різних обставин суспільство кидається в крайнощі, так. Ну, от. Єдине, що сьогодні можна сказати, напевно, і вся соціологія це свідчить, що далі залишається висока, максимально там більше 90%, майже 100% підтримка Збройних сил України. Це єдина сьогодні інституція, яка, попри все, так, попри там різні ситуації на фронтах, вона користується беззаперечним рівнем довіри. Ну і інші органи, я б сказав, не органи, а інші сили оборони. Це Служба безпеки України має стабільно високий порівняно з минулими роками рівень довіри, Служба зовнішньої розвідки, так, ГУР, Національна гвардія, ДСНС, прикордонники. Тобто це поки що, українці, не поки що, думаю, так буде завжди, українське суспільство схильним довіряти. В всьому іншому, безперечно, йдуть, ну, певні негативні тенденції, це і як себе взагалі емоційно почувають люди, так, і чи вони почувають себе щасливими, чи вони почувають себе захищеними. Тут ми бачимо ситуацію набагато гіршу, ніж, як не дивно це звучить, так, ніж на початку вторгнення. Відповідно, знову ж таки, погано, дуже погано службу нам зіграло ті завищені очікування, так, минулорічні, від контрнаступу, від кави в Криму. І їх не просто не відбулося, так, а починаються відбуватися дещо зворотні речі. Ми бачимо невеликі поступи ворогів, і це, ну, нам не сприяє загальному піднесенню. Ну і закон про мобілізацію. Не стільки самий закон, а стільки те, як довго, як от він болісно приймався, як перекидалась відповідальність там з президента на парламент, з парламенту на уряд, це теж не сприяло довірі до цього закону. Нас так чи інакше
залишається високий рівень довіри до президента, хоча він значно він падає там на негативну тенденцію, але все одно президент лишається лідером довіри. І замість того, щоб вийти так на етапі цього закону, він сказав там: українці, ви мені довіряєте, це хороший закон, він нам необхідний. Давайте всі разом зараз мобільному підтягнемо всі ресурси і так далі. Так далі. Зеленський цього не зробив. Він до останнього уникав від відповідальності, і відповідно підірвана довіра до самого процесу мобілізації. Так, тут і російський ПСО працює, так тут і є перегини на місцях цих ТЦК. Ну слухайте, така колосальна кількість людей має бути, принаймні пройти через ТЦК, там не може бути без якихось інцидентів, так там ним, ну, і пов'язаних зі здоров'ям, пов'язаних з якимись особистими конфліктами, воно не може пройти гладко. Але брати і виривати ці окремі факти і показувати ай-яй-яй, караул, як у нас все погано, це звичайно теж не сприяє довірі до цього процесу. Тому загальний настрій, да, щоб підсумувати, суспільство, безперечно, є величезна втома, є величезна, ну така виснаженість, вигарність, можна сказати, і немає впевненості в завтрашньому дні. Ну на війні в принципі не може бути, але повторюся, в перші місяці війни віри в перемогу було набагато більше, ніж, як це парадоксально не звучить, зараз. Ну, розумієте, пане Олександре, у мене тут головне питання таке, там побачимо, як буде йти процес мобілізації, всього решта. Я б скоріше тут, бо ми ж не будемо зараз там обговорювати, нема сенсу там законодавчі якісь моменти. Тут цікаво, скоріше, просто такий, знаєте, загальний зріз суспільства. От з вашої точки зору, наскільки от я постійно про це говорю, коли ми спілкуємось там з будь-якими дослідниками, що звичайно є там офіційні соціологічні опитування, де в принципі цифри там, коли людей питають, чи готові вони боротися, на що вони готові піти, там і так далі, тому подібне. В принципі, відповіді дуже оптимістичні, мовляв, там стабільно дві третини людей, які там вірять в перемогу. Могу там пу-пу-пу і так далі. Але я б не втомлююсь повторювати, в чому проблема. Що дуже часто такі опитування, якщо вони особливо, якщо вони робляться телефоном, скажімо так, вони мають свою особливість в тому сенсі, що люди, скажімо так, на такі питання вони заздалегідь будуть відповідати так, як прийнято на них відповідати, а не так, як вони насправді можуть думати. От в чому проблема. Так от до чого я веду. Наскільки, от з вашої точки зору, і дослідника, і аналітика, українське суспільство готове дійсно далі воювати і боротися? Чи є якісь ознаки того, що вони почнуть втомлюватися? Я поясню, чому я питаю і передам вам слово. Тому що я дуже багато чув конспірологічних теорій на тему того, що наша дорога влада, яка, як ми знаємо, поведена на тих дослідженнях і на рейтингах, вона дуже-дуже чутінька відслідковує цей момент. І не дай Бог, якщо вони відчують, що люди дійсно там трошечки коливаються, вони тут же, як вони все завжди роблять, почнуть коливатися разом з тими даними. От тому мені цікаво, чи не починаються ці коливання, за вашою, скажімо так, за вашою інформацією і за вашими спостереженнями. Прошу. Ну, безперечно, вони є. Дивіться, яка історія. Скажімо, люди, які чітко мотивовані, так, які готові були йти і пішли, зрештою, там, в перші ці місяці, а навіть рік, дійсно, ці, які, ну, розуміли, що іншого виходу нема, потрібно лише воювати, в принципі, ці всі люди вже воюють, так, або, принаймні, є у Збройних силах. Є певна категорія, ну, цих переконаних ухилянтів, називаємо їх завгодно, які там, хай діти депутатів воюють, вони не, я для війни не родився, і ті, які там перепливають Тису, платять хабарі або просто сидять вдома, бояться висунути носа, щоб, не дай Бог, і їх уже нічим не переконають. Тобто це люди, які, ну, вони, в принципі, навіть якщо їх силою десь піймають, так, там відправлять в армію, з них, ну, толку буде мало, хіба може десь щось там в тилу щось робити. А є, ну, найбільше, як на мене, прошарок суспільства, так, якщо ми говоримо в першу чергу про чоловіків, які, в принципі, розуміють, так, що, ну, іншого виходу нема, так, що іншого, ну, закінчення війни, крім як там перемоги, ну, це не буде закінчення війни, так, це буде якась пауза. Але вони, ну, думають, може ще рано, може до мене ще черга не дійшла. Плюс вони бояться, та, що їх там без навчання кинуть. І от з цими людьми це якраз той потенціал, з якими треба працювати, пояснювати їх, які врешті-решт підуть.
А те, що суспільство хоче, ну, я думаю, значна частина, навіть більша, ніж раніше, але все одно меншість. Важко все сказати, меншість сьогодні суспільства, але ця цифра росте, вона хоче, щоб це все закінчилось. Просто закінчилось, хай там то, що захопили, хай лишається, так, щоб не було сирен, щоб не було нічого. От, просто б це закінчилося. І, на жаль, це Україна тут не винята, це природні процеси, кількість таких людей зростає. З іншого боку, дивіться, Зеленський і його команда самі себе загнали в ті рамки, так що вони казали, жодних переговорів, за жодних обставин, тільки перемога, тільки повернення до кордону. І коли зараз треба буде під тиском обставин так чи інакше коригувати цю стратегію, так, то вони тоді себе заганяють в самопастку, тому що велика частина саме там пасіонарних людей, саме тих, які воювали, воюють, які там втратили вже рідних, близьких, знайомих, вони це не сприймуть, так. І якщо будь-які переговори, де Україні чимось треба буде поступатися, я думаю, попри ті настрої, що багато хто хоче, щоб все закінчилося, все одно активною частиною суспільства будуть прийняті негативно. І ну, наслідки можуть бути теж дуже і дуже непередбачувані. Тому от, ну, зараз ми в такому кутку, і ми розуміємо, що наші партнери так само розуміють, ну, вони хочуть бачити, вони не хочуть усадити Україну за стіл переговорів, але вони хочуть розуміти, що це історія не безкінечна, так? Вони розуміють, що ну, якщо не буде більш-менш зрозумілого там закінчення або якоїсь ситуації, коли це припиниться, що вони не будуть ці мільярди постійно давати, вони теж від цього втомилися. І їх теж можна зрозуміти. Тому в цьому плані ситуація дуже складна. Є всі сподівання на те, що все-таки нарешті ця допомога, яка так довго нам йшла, нарешті дійде і буде більшою, і будуть там і літаки, і все, хоч це теж не панацея, що все-таки процес мобілізації теж дозволить посилити ресурс на фронтах, але знову ж це буде не швидко, це буде не завтра. І чи матиме це якийсь вирішальний вплив, мені теж зараз дуже важко сказати. Зрозумів. Ну, от якщо вже так от, закінчуючи тему, так би мовити, суспільних настроїв, дуже цікаво, ваша точка зору, от на що? Ще один дуже важливий момент, який, мені здається, є дуже маркерним з точки зору того, як люди взагалі сприймають ситуацію. Я от завжди дуже уважно слідкую за цим показником в усіх соціологічних опитуваннях, який звучить так. Чи вважаєте ви, що, скажімо так, напрямок руху країни є правильним чи неправильним? Бо, от виправте мене, пан Олександр, може, я не правий, бо мені здається, що насправді дуже часто от саме цей показник, він є дуже показовим з точки зору навіть не особистого рейтингу, але взагалі це рейтинг влади, я би так сказав, знаєте, такий в певному сенсі. І цей, звичайно, показник, він останні десь дуже півроку різко падає. І наскільки я знаю, є таке написане правило, що якщо він падає нижче 30%, у влади дуже серйозні проблеми. А якщо нижче 20%, ну тоді, в принципі, слівайте воду, господа, як то кажуть. От що з цим, і от наскільки люди вірять все одно, не дивлячись на все, що відбувається, що все йде в правильному напрямку, от за вашими оцінками і спостереженнями, знову ж таки. Я не пам'ятаю точних цифр, але дійсно тенденція абсолютно правильно. Зараз людей, які вважають, що все рухається на правильному напрямку, ну, таких людей стає більше і більше і більше. І це так само закономірно. І коли там, власне, є питання не просто відсотків, так, а скільки, а коли ці криві там перетнуться, так, крива, яка покаже тих, хто думає, що йде в правильному напрямку, і крива, яка показує кількість людей, які думають, що йде в неправильному, коли от вони міняються місцями, це означає, що ну, є великі питання. Можна ж дивитися, скільки завгодно міряти рейтинги політиків, так, там, перше, це залежить від списку. По-друге, ми там розуміємо, що є там альтернатива, нема альтернативи, є вибори, не є. Але саме цей показник абсолютно точно суспільних очікувань, так, і оцінки ситуації, він якраз не прямо, але він абсолютно корелюється на
рівень підтримки влади. Тобто владу ж, дивіться, можна, ну, в умовах війни іншої в нас немає, так? Так чи інакше ми маємо підтримувати, тому що, ну, у нас немає вибору. Але це не означає, що ми там будемо за цю владу голосувати там на наступних виборах, і коли там буде певний список, альтернатив і так далі, і так далі. Але, ну, це дуже тривожний дзвінок, і цей дзвінок, правильно сказали, на Банковій, вони там, не знаю, як зараз, знаю, що колись там ще два тижні вони проводили опитування, зараз, може, трошки рідше, але вони відслідковують ці тенденції дуже чітко, і, відповідно, ну, з того, що мені відомо, да, що в цьому плані настрої там теж не дуже, там, цілі збирали якихось технологів там навіть збоку, і думали, як от, знаєте, як поламати цю тенденцію зневіри, так, яка стає, ну, дуже всеохоплюючою. А її ніяк не поламаєш, крім успіхами на фронті. Там іншого можна знову там знайти крайніх, там звільнити Сирського, там ще там півуряду звільнити, ніхто й не помітить, що їх звільнили, так. Але, ну, так це не працює. І ми побачили звільнення Залужного, абсолютно не, ну, цю тенденцію не поламало. Відповідно, отакі зараз там є шарахання, кого б давайте звільнити ще. Це не те. Тут хіба що Єрмака треба змінити, щоб люди це сприйняли як якісь реальне бажання змін, так? А всі інші статисти, люди це прекрасно, якщо не розуміють, то принаймні відчувають. Ну, раз уж ми тоді зачепилися за Офіс Президента, то тоді, звичайно, давайте займемося, напевно, історією, яка колись, не знаю, напевно, у всіх журналістів, аналітиків викликала, навпаки, якусь цікавість, знаєте, обговорити якісь там дійсно кадрові зміни, що якась політика, хто там, що там посилюється, там послаблюється. Зараз, чесно кажучи, нічого, крім всеохоплюючої втоми і розуміння, що, в принципі, обговорювати нема що, по ідеї нема, але, ну, на жаль, все одно це наша влада, наша, куди ж ми дінемося, легітимна українська влада, хочете трісне. Да. І ми всі прекрасно розуміємо, що від перестановок цих ліжок в борделі нічого не міняється, але, ну, ми ще продовжували плакати, колотися і жерти цей кактус. От зараз ми цим і займемося. І я, пане Олександре, спитаю вас, от ви сказали там про зміни, бо вже, ну, чесно, то вже стільки вже тошніли на тему того, що будуть якісь там зміни. Ну, от одного Кубракова прибрали, когось на його місце досі бояться призначити. Слава Богу, нормально конституційного суддю, ну, раптом з спуга призначили. Велике дякую цього пана професора з Львівського університету. Супер, чудово. Не знаю, що це там в лісі здохло, менше з тим. Що з цим там? Пам'ятаєте всі ті там чутки, що скоро Єрмак стане прем'єр-міністром і земля налетить там на небесну ось. Коротше, що ви чули про от эту всю дрянь з приводу кадрових перестановок? От этого всього, прошу. Я те чув, те очевидно, і ще й ви, тому що, ну, перше, дивіться, ви ж. Бачите, я як або аналітик, або як уже політик зсередини, я дійсно, там, скажімо так, кадрова історія усіх президентів, усіх там, від Кучми там і закінчуючи Зеленським, це завжди було слабке місце, і не лише по персоналіям, да? Персоналі там можна обговорювати, а по тому, як це відбувалося, коли там дізнавалися, рішення приймалися вночі, а голосувалося вранці, до останнього ці колоди тусувалися, то в цьому плані Офіс Зеленського, я думаю, переплюнув усіх. Тому що говорити про якісь прогнози настільки невдячно, тому що вони самі не знають, що вони вирішать завтра. Так? Тобто є якісь там кадрові рішення, скажімо, там не кадри, а є якісь кандидатури, так? А потім хтось добіг, хтось сказав, і все, на ранок все перегралось. Тому це все, бачите, і з приводу того, що там Єрмак стане прем'єр-міністром, я чув, але я абсолютно не вірю в це. Ну, дивіться, це ж якраз те, чого він найменше хоче. Фактично, він сьогодні впливає на рішення всі парламенту, і прем'єр-міністра, і кабінету міністрів. І при цьому не несучи жодної відповідальності, не ставлячи жодного підпису. Розумієте? Якщо він очолить уряд офіційно, от, а фактично він його очолює, то йому треба буде ставити свій підпис і забирати і негатив за себе. Це якщо говоримо про суспільну думку, а й майбутні кримінальні справи, якщо ми говоримо про
там, коли ж війна закінчиться, і дізнаємося дуже багато цікавого. Відповідно, йому це не потрібно. Він фактично і так на все впливає. І тому Шмигаль абсолютно комфортний, так, для банкової прем'єр-міністр. Навіщо ти? Ну, єдине, що може там, як я вже сказав, стати причиною відставки, як, ну, як певний негатив, треба да, на когось навіщо і злити, але наскільки Шмигаль, я би сказав, такий непримітний, що навіть ну, навіщо на нього негативу дуже важко буде, бо ну, якщо когось робити крайнім, то треба робити когось крайнього, такого помітного, харизматичного, впливового, так. А Шмигаль таким не є, тому навіть його звільнення як випуск пари теж не працює, тому що ну, це є як суспільство сприйняло звільнення там Кубракова, хоча він теж був впізнаваний, да, який ну, все-таки сторожил уряду, але суспільство цього не помітило, я вже не кажу про там Сольського і там інших, і вже не, і я як експерт за теж не завжди згадаю прізвище міністрів, так? Ми вже про це говорили. Так, це має бути або в дуже демократичних країнах, або в дуже авторитарних, так, як в Радянському Союзі. Там ж теж був якийсь уряд, був все, ніхто не знав, знали тільки генерального секретаря. Відповідно, от у диктатурах не знають прізвищ міністрів, і в таких демократичних країнах, де інституції працюють самі по собі, незалежно від того, хто очолює, теж не знають всі прізвищ урядовців. От. От, тепер давайте подумаємо, ми демократична країна чи навпаки авторитарна в цьому плані. От. Тому не вийде так, не вийде. Всі ці кадрові перестановки – це швидше внутрішня кухня. От. Коли не працюють інституції, то зміна очільників цих інституцій, так, перестановка, вона, ну, вона ні на що не вплине. Ми вже ж бачили, да? Ми вже ж бачили, як ці міністри тусувалися, міністерства об'єднувались, знову роз'єднувались, і це не давало якогось помітного результату. І от, власне, питання про те, як же так сталося, що ця людина стала такою всевладною, і, чесно кажучи, я от не знаю, напевно, ну, не знаю, з Балогою, напевно, можна порівняти часів пізнього Віктора Андрійовича Ющенка, але з іншого боку, Віктор Андрійович і близько не мав такої повноти влади, яку має зараз Зеленський. Тому прошу вам слово, пане Олександре. Дійсно, я розумію, що тема, про яку всі говорять, але ну, мені дуже цікаво вашу точку зору було послухати. Думаю, нашим глядачам і слухачам також. По-перше, перш за все, я думаю, ну, треба розуміти, да, психотип Зеленського, я ж теж тут не відкрив великого секрету, що він не любить неприємної, називаємо її там, брудної роботи, так, яку там дуже часто треба, ну, або прийняти там непрості рішення. Зеленському подобається, коли йому аплодують, коли його зустрічають, коли він от, захоплює людей. І робота президента під час війни багато в чому, якраз в цьому і полягає, але ж не лише в цьому. Да? Потрібно там займатися рутиною, неприємною рутиною. І так воно якось між собою сталося, що ну, Єрмак це все перебрав на себе. Так? Тобто потроху там вичавлюючи інші центри впливу на Зеленського, навіть його там особистих знайомих. Так? Інші канали, відсікаючи інші канали інформації, вибудовуючи вертикаль за принципом особистої лояльності. І це отак непомітно, вже в останні роки воно дуже помітно було, але спочатку ні. І Єрмак став дуже зручним для Зеленського. Тобто всі, якщо когось треба відправити відставку, навіть з давнього друга, так? Це ж не Зеленський йому йде, каже, все, йди до побачення. Так? Це і каже Єрмак. Так? Тобто всі такі неприємні речі, які потрібно було робити, Єрмак бере на себе. Ну, слід віддати належне. Він доволі, я би сказав, неефективний, він доволі працьовитий, так? Він там може багато часу цим займатися, і створюючи абсолютно комфортне, наскільки це в таких умовах взагалі можливо, середовище існування для Зеленського. Будь ласка, там президенти, уряди, оплески, звернення. Оце Олександр Олександрович, але якщо там ж треба комусь там щось розібратися з економікою, когось звільнити, це Єрмак робить саме. І це, в принципі, дуже зручно для Зеленського.
Плюс багато все-таки дійсно там випливає інформації про там колишніх соратників Зеленського, які там пов'язаних з корупцією і так далі, і так далі. І Зеленський чомусь впевнений, що Єрмак та і там ті його оточення, от вони цим не займаються. Так от був поганий Богдан, був там зрадник Баканов, були всі інші, а от Єрмак йому відданий. Він думає лише про країну, і це якось уживається в голові Зеленського, тому Єрмак сам вибудував таке середовище. Да? Він, це не тепла ванна, це от якийсь такий заповідник, так, в якому живе Зеленський, що кругом вороги, кругом тільки зрадники, всі, як я маю на увазі, там в політиці, всі тільки думають, як або вкрасти, або якось Зеленському зробити погано. А от Єрмак і ці там 5-6 ефективних менеджерів так тільки те роблять, що денно і ночно працюють на благо України. В Зеленського така сформувалася думка в голові, і його ніхто не переконає зворотньому. Будь-які закиди, що там можлива корупція, що там татаро, от, вся його історія про це говорить, ним на психологічному рівні не сприймається. Це змови, це якісь там хтось плете інтриги, от, а насправді от вони зараз рятують країну. І тому я не знаю, що має стати, щоб Зеленський якимось чином відмовився від Єрмака. Так? В нього тоді утвориться така велика порожнеча, яку я не знаю, чи хто зможе цю порожнечу пізніше для нього заповнити в його уяві. Зрозумів. Знаєте, я просто, ну окей, навіть якщо там без зайвої конспірології і так далі, але, ну, тим не менше, мені здається, що от є якесь відчуття, що Володимир Олександрович почав закуклюватися чи окуклюватися, не знаю, як правильно сказати, в якому сенсі. Тобто, ну так воно завжди буває, що якщо людина з таким достатньо автократичним мисленням починає спочатку прибирати всіх своїх друзів, потім все своє оточення проїжджує, потім лишаються там тільки хтось один, а потім цей один в результаті його здає. Владимир Олександрович не боїться, що якщо, грубо кажучи, навколо нього не лишиться нікого, крім Єрмака, ну так гіпотетично мислячи, коли буде зрозуміло, що Володимир Олександрович, м'яко кажучи, не світить шанс на другий термін, то якби та людина, на яку він все поставив і все, так сказати, зав'язав, на якийсь момент часу для того, щоб потім зберегти себе, вирішить, що так, а може, якби... Володимир Олександрович таких собі питань не задає, от як ви думаєте? Тим більше, таких випадків в історії було дуже-дуже-дуже багато. Я якраз думаю, що не задає. Він навпаки впевнений, що Єрмак, скажімо так, очистив його там оточення, да, від таких, хто міг би здати. Так? Плюс, ну, вони думають, що вони вже настільки пов'язані там один з одним, хоча в політиці це взагалі нічого не значить. Ми і не такі бачили, да, там, згадайте там. Тимошенко, Турчинов там чи ще такі приклади, які там були, що Порошенко, Гройсман там і так далі, і так далі. Да, що колишні там соратники ставали. Але я думаю, що на даному етапі Зеленський навіть цього такого не допускає. Так, він якраз от впевнений, що саме Єрмак допомагає і береже його від тих людей, які могли його якось підставити або здати. От тут, ну, інакше я просто ж не можу, да? Пам'ятаєте вирази Зеленського? Ми, типу, з Єрмаком будемо до кінця, чи я, як він якось сказав, він там подібне, да? Що він прийшов зі мною, піде зі мною. Ну, от якісь такі речі, так, що мені дає підставу думати, що він зараз навіть не допускає такої думки до себе. А як вже будуть розвиватись далі події, ну не знає ніхто. І тут дуже цікаво, в цьому плані, ви ж бачили, що наші західні партнери, вони дуже часто, коли вони бачили певні такі проблемні персоналії в українській владі, да, вони там давали публічні, непублічні сигнали, що от ми вас підтримуємо, ми готові підтримувати, але ж у вас там умовний там Татаров. Є, і це дуже погано, і це підриває довіру, і так далі, і так далі. І все одно ми не чули от таких сигналів, хоча вже останнім часом там в західних ЗМІ писали, так,
про Єрмака, не зовсім комплементарно, так. Але от ми не чули таких, скажімо, претензій особисто до його персоналії, да, від західних партнерів, тим більше, якщо там брати таких як Саліван, там є абсолютно там особистий персональний контакт, і Єрмаку це вдалося вибудувати. До його честі треба зробити. Ну і плюс, знаєте, як теж наші партнери, розуміючи, скільки на ньому зав'язано всього, так, вони розуміють, що усунувши його, вони не можуть просто поламати систему управління, чого під час війни нам не потрібно. І вони це розуміють, і це от моя, можливо, така одна з версій, що вони там готові закривати очі на ці багато речей, які пов'язані з певною вибудовою автократії, з певними там корупційними речами, якщо не особисто Єрмака, то там його заступників. Але вони розуміють, якщо вони будуть зараз жорстко ламати цю систему, вони можуть просто поламати систему державного управління в Україні і готові на багато речей закривати очі. Я би тоді попросив вас, от знову ж таки, ви як людина з величезною, так би мовити, інституційною пам'яттю, тому що ви багато влад пам'ятаєте, причому в більшості цих влад ви були спостерігали якби з боку громадського суспільства, так тим більше, я думаю, у вас буде об'єктивний погляд. Скажімо так, дуже часто багато людей говорять, що наша основна проблема зараз – це фактично погана якість просто державного управління як такого. Це вже не питання, там, типу, хто там який хороший, плохий. Просто погано управляють. Бардак, хаос, невміння нічого планувати, невміння масштабувати, невміння виставляти пріоритети, постійне ганяння за якоюсь фігньою, замість того, щоб просто поставити собі прості, чіткі цілі і їх досягати. І, власне, чому ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо зараз і на фронті, і навколо країни. Скажімо так, чи є хоч якийсь варіант, при який Володимир Зеленський захоче поміняти цю ситуацію? Чесно, я не вірю в ніякі там уряди національної єдності, ніяких підстав поки що не бачу, але ну мало ли, може все-таки ця людина розуміє, що в умовах, скажімо так, коли там немає та сумніву його легітимності, але все-таки в умовах, коли, ну типу, все-таки вже от очевидно, що якби народ щось хоче, щоб щось помінялось, просто там переставити два міністра якось це не працює. Чи є якийсь шанс, що ця людина спробує дійсно перезавантажити владу, не знаю, там, якось оживити парламент. Чи от це от загнивання, яке от зараз, воно буде продовжуватись до того моменту, поки у нас буде військовий стан? Я думаю, що просто Зеленський так не вважає, да, що є бардак і хаос, і криза управління. Бо більш того, я думаю, що він думає, що якби от, власне, там зараз там зробити більш самостійним Кабмін, я вже не кажу про парламент, так, він якраз думає, що тоді настане бардак. Ви пам'ятаєте, власне, перед розпуском парламенту минулого скликання, так, і взагалі, давайте згадаємо всю там творчість 95-го кварталу, значить парламент це завжди щось було таке корупційне, смішне, недоречно, тобто і в його уяві парламент от інакшим бути не може, крім того, якщо він не буде на ручному управлінні. Тобто в його розуміння, чому ж він не каже про цих там 5-6 менеджерів, в його картині світу відсутність цих 5-7 менеджерів, так, і делегування повноважень, там більша самостійність Кабміну якраз і призведе до того, що все посипеться. От він так думає. А він зараз не розуміє, в чому є проблема. Сьогодні є ж повна безініціативність тих самих міністрів. Є навіть, якщо не саботаж, то принаймні нема такої бажання щось робити, да? Не те, що не узгодживши, да? Навіть вийшовши з ініціативи, якщо ця ініціатива не якась така красива, яка там сподобається Зеленському, давайте роздамо там бабусям по смартфону чи посадимо там мільйон дерев. Тобто, насправді оця окуклюваність, як ви сказали, зацементованість, вона вбиває ініціативу. Вона якраз робить неповоротким. Тобто будь-яке ручне управління, воно ефективне в тактиці. Так? Тобто от сьогодні я потягнув за ниточку, і міністр до мене прибіг і видав розпорядження. А те, що під це розпорядження не готово нічого, то воно лише на папері і лишиться, так? Тому що взяти телефон, віддати наказ, це не означає, що вся ця
машина почне вертітися, так? Просто старший начальник позвонить меншому, молодший ще меншому, і так при непрацюючих інституціях просто воно... Це ж будь-який рішення, будь-який приклад там візьміть. Якщо нема корупційного інтересу, а просто є там якась річ, скільки цих ініціатив просто почило в бозі, так? От, розпіарених всіх, тільки тому, що все там... Від того, що там президент скаже, я так хочу, воно саме не з'явиться. От. Відповідно, дійсно, державний механізм не працює. Парламент не працює, це окрема там дуже болісна історія. Так? В демократичній країні так в принципі не може бути. От. Але я б сказав так, самі винні, так? Самі депутати винні, що вони себе знецінили до такого рівня, що навіть зараз хочуть піти вже скласти мандат, і те й не дають їм це зробити на Банковій. От тому, на жаль, президент цього не розуміє. Він якраз впевнений, що саме та система, яку він вибудував, є в умовах війни ефективна, коли немає там довгих розмов, довгих дискусій, немає якихось цих. Він вважає, що це дуже правильно. А те, що ці його волонтаристські рішення, які там прийняті, вони до кінця не виконуються, так? Це вже потім вже шукається крайніх, ідуть якісь відставки, наганяй, і так далі. Але, країна не може так довго бути, так? Там, можливо, там на початку там повномасштабного вторгнення такі речі були виправдані, так? Але довго це не працює. Зрозумів. І звичайно, так собі питання, але просто цікаво, от знову ж таки, ходили чутки, це повертаючи до кадрової політики, дійсно, тим більше ми бачимо, що мадам Мар'яна Безугла тепер уже атакує і як нового головкома, він вже не новий, теж вже кілька місяців людина на посаді. Що ви чули про можливі перестановки в силових структурах? Бо там різні чутки ходили, і про те, що Малюка збираються прибирати на МВС, і там, в общем, багато чуток ходило. Що ви про це чули, пане Олександре? Чи це теж чутки і нема сенсу це обговорювати? Дивіться, якщо це чутки, то вони все одно не безпідставні, так? То певні ці сценарії проговорюються і обговорюються. Але як і коли вони будуть реалізовані, тут якраз точно ніхто не знає, думаю, включно з самим Зеленським. Згадайте цю епопею з Залужним, так? Скільки вона тривала, з відставкою, недовідставкою, і так далі зараз. Ми бачимо те саме, повторення, так? Хоча там це вже, як завжди, буде сприйнято як фарс. Дійсно, є сьогодні проблема в Зеленського, та й всіх, мабуть, нас всіх там пояснити, чому немає помітних успіхів сьогодні на фронті, а є навіть навпаки, да? Є там певні тактичні поразки або неуспіхи. І безперечно треба знайти відповідальних, так? І зараз там дуже яскраво в цій ситуації з фортифікаціями, так? Перекладання відповідальності. Там одні кажуть, що це губернатори, там чи ці голови військових адміністрацій за це відповідають, і місцева влада. Інші кажуть, за це військові повинні відповідати. І оце таке перекладання і пошук крайнього, він якраз відображається в цих інших історіях. Ту атаку, яку розпочала або продовжила Безугла на генералів, я розумію, що там є певний особистий фактор, так? Якийсь теж психологічний, але принаймні, якщо навіть це була, давайте так пофантазуємо, так? Що це була її ініціатива, от вона там поїздила, послухала, що там солдати кажуть про генералів, а давайте так, солдати ніколи, якщо говорити там про це, генералів хвалити не будуть, так? Це у всі часи, у всіх арміях, які вони там талановиті не були, да? І після цього от Безугла там почала свій цей праведний похід проти військового керівництва, то там одне таке з боку Єрмака там чи когось іншого її точно зупинив. Оскільки ніхто її, скажімо так, не осмикнув, так, то це означає, як мінімум, що якщо ця атака не була ініційована Банковою, то принаймні вона нею
підтримується. Хоча я тут схильний якраз думати, що це знову таке формування громадської думки, підведення під можливі знову, скажімо так, кадрові рішення в військовому керівництві. Тому що, знову ж таки, на когось треба списати певні невдачі, які ми останнім часом бачимо. Є тут вина військових чи немає? Очевидно, якась частина є, так? Але знову ж треба розуміти, що, на жаль, в нас сьогодні військове керівництво, навіть при Залужному так було, воно не є аж до кінця самостійним. Так, є Верховний Головнокомандуючий, і це нормально, це логічно. Остаточне рішення за ним, але навіть такі рішення, які там приймалися на певному тактичному рівні і пов'язані з невдалим контрнаступом, я знаю, що військове керівництво, ну, було проти такого швидкого контрнаступу, і саме тоді, коли і булося, але вже ж були роздані обіцянки, вже всі ж чекали каву в Криму, якраз тоді, ну, якщо навіть Залужний, ну, не міг там, не був самостійний в прийнятті рішень, навіть, ну, такого тактичного рівня, так, то що вже казати про Сирського, який, ну, власне кажучи, ну, якраз і ставився головкомом, щоб, ну, щоб бути там, продовжити там політику Банкової. Але бачите, і тут не працює. Тому я не думаю, що будуть швидкі відставки серед військового керівництва, ну, на найближчому. Але те, що ця тема буде мусолитись, так, ця тема, от вона, скажімо так, уже до цього можуть підвести, що коли ця відставка вже відбудеться, це вже таки вже буде, як не буде не як сенсація, так, на якийсь там збурення, як щось належне, так? От як це було з Залужним. Тому ці всі, скажімо так, наїзди безуглі, вони не випадкові, вони не ці особисті ініціативи, тут я більше ніж переконаний, але знову ж вони автоматично не означають, що завтра вже будуть відставки. Тобто це варитися, це може бути ще дуже довго і зрештою нічим не закінчитись, тому що теж тут дуже багато факторів, і позиція наших партнерів, і ситуація на фронті, якщо вона вирівняється, ці відставки, ну, не зовсім логічні будуть, так? Ну, тому, але, скажімо так, це той один з можливих сценаріїв, який може бути реалізований. Ну, і на закінчення нашої розмови не можу вас не спитати, от знову ж таки, це питання, яке задаю всім розумним людям. Скажімо так, я розумію, що про це говорити ще дуже зарано, тому що для цього потрібно хоча б, щоб країна зберіглася, в принципі, як країна і як держава. Але оцініть, будь ласка, шанси Володимира Зеленського, повторюся, на те, щоб знову залишитися президентом. Яким чином це може відбутися, за рахунок чого, враховуючи той факт, що, в принципі, всі ті карколомні зміни, які відбувалися, скажімо, ну, з приводу його, там, скажімо так, позиціонування і так далі. Ну, і головне, тому що очевидно, що зараз війна, на жаль, не йде до повної, беззаперечної, я б сказав так, перемоги України, як нам того хотілося чи бачилось там певний час. Ну, от цікаво, що ви про це можете сказати. Ну, вони в нього залишаються великими, тому що, ну, станом на зараз. Ми просто живемо такий час, що ми не знаєш, ситуація міняється блискавично. Ми не знаємо ні коли будуть вибори, ні на якій території, ні, ну, в якому форматі, і так далі. Так далі. Сьогодні, Зеленський, давайте говорити так. Він реально випалив поле. Тобто сьогодні. Є там певні особистості, які там мають рівень довіри, так, але не політичний рейтинг, які можуть йому скласти конкуренцію. Але знову ж таки, я скажу так, шанси Зеленського бути переобраним залишаються. Це вони доволі високі, але далеко-далеко не 100%. І все буде залежати, як будуть розвиватися події, так? А поки що вони розвиваються, ну, не в позитивному для нього руслі, так? Тому що теж багато було завищених очікувань, які не справдилися, не могли справдитись.
Багато було те, що він перебрав на себе, фактично, як успіхи, коли вони були на війні, так, і він був виразниковцем успіхів, а зараз, коли почалися невдачі, він ніби хоче від них дистанціюватися, а так не виходить, тому що якщо ти вже все на себе взяв, так, то ти відповідаєш не лише за перемоги. Тому я думаю, що ми ж бачили, да, там всі ці історії, що суспільство після закінчення війни, навіть успішного закінчення, ну воно трошки інакше, так, і воно і непрогнозоване, і може дати абсолютно різні неочікувані від нього дії. Тому настільки зараз складно казати. Єдине, що мені очевидно, що в цьому році нарешті будуть вибори. Так? Це очевидно. На осінь якісь переговори, все, навіть після припинення активної фази воєнних дій потрібно хоча б 3 місяці, а краще півроку, щоб нормально організувати виборчий процес. Тому це ще така далека перспектива, так, що дуже важко щось буде казати. Але бачите, дійсно сьогодні жодним чином не можна ставити під сумнів легітимність Зеленського, і дуже добре, що в українському політикумі є певний консенсус, не виключаючи там певних маргінальних груп або чисто російських спецоперацій, які починають качати тему легітимності Зеленського, але принаймні серйозні опозиційні насамперед сили, так, яких не так вже й багато, цю тему не піднімають, це дуже добре. А як вже буде далі, це не знає ніхто. Це якраз той випадок, коли прогнози настільки невдячна справа, що навіть не хочеться за неї братися. Я ж кажу, мені просто дуже цікаво зрозуміти, чи зможуть люди пробачити пану Зеленському, я вже не кажу про те, що він казав у 2019 році, але ті речі, які він говорив перед війною, звичайно, дуже багато чого було сказано в минулому році, і як воно було реалізовано, і дуже багато-багато інших речей. Невже люди це цій людині можуть забути? Мені просто цікаво. Бо я, чесне слово, повертаюся постійно до слів Романа Костенка, який дуже правильно сказав, що Зеленський ніяк не може зрозуміти, що він політичний труп. І чому б йому не поводити себе як політику, який хоче увійти в історію, а не займатися рейтингами? Я не можу цього теж досі зрозуміти. Він досі, напевно, грається в рейтинг. Там вже інакше не там, це вже людина, вона, скажімо так, це вже не міняється, так? Справа навіть не в віці, да, справа в тому, що пройшло. Дивіться, все залежить від того, коли, як закінчиться він. Коли, як. І від цього абсолютно напряму залежать політичні перспективи Зеленського. Це, знаєте, питання, яке кожного разу, ми приходимо постійно до цього висновку, і кожного разу думаємо, окей, тобі ж має бути вигідно виграти війну, при цьому ти робиш все, щоб ми її так не виграли. Я чесно, на цьому моменті я зависаю, як старий комп'ютер, знаєте, якого оперативної пам'яті не вистачає, чесно. Якась логічна нестиковка, задачі з формальної логіки з другого класу. Менше з тим. Дякую вам дуже за розмову, пане Олександре. Дякую за ваші оцінки. Олександр Черненко, народний депутат, аналітик і колишній очільник Комітету виборців України. Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Побачимось, почуємось.